В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. Якщо суд визнає людину безвісти відсутньою або оголосить померлою, то через цей реєстр рідні зможуть отримати відповідний витяг, який підтверджуватиме статус зниклого. Для цього слід надіслати запит до Міністерства внутрішніх справ або на електронну адресу відомства, яку ви зараз бачите на екрані. На підставі витягу люди зможуть звернутися до пенсійного фонду, щоб отримати пенсію по втраті годувальника. Долучаємо до нашого етеру Леоніда Тимченка, заступника міністра внутрішніх справ України, і, власне, поговоримо детальніше про це. Пане Леоніде, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, давайте почнемо з того, хто має право отримати такий витяг. Вітаю студію. Право отримати витяг мають родичі особи, яка зникла безвісти за особливих обставин. При підтвердженні своєї особи вони мають надавати копії своїх документів, а також копії документів, які підтверджують рідство з особою, яка зникла безвісти за особливих обставин. Скажіть, будь ласка, можуть бути різні ситуації, якщо відсутній якийсь документ, чи приймають, як діяти в таких ситуаціях? Якщо відсутній документ, якщо свій документ відсутній, я сподіваюся, людина може знайти це чи паспорт свій, чи інформацію, яка підтверджує особу, це може бути свідоцтво про народження або інший документ, який підтверджує особу, яка звертається, особу заявника. Що стосується особи, яка зникла безвісти, то тут мають бути все ж таки документи, які підтверджують рідство, або через нотаріально завірені документи, які є відносно особи, щодо якої звертається заявник. Скажіть, будь ласка, який термін розгляду цих запитів? Вони працюють майже онлайн, на запит надіслано і отримано витяг, чи все ж таки існують якісь терміни розгляду таких заяв? У Міністерства внутрішніх справ є 10 днів на розгляд таких звернень, якщо особа є в реєстрі, якщо інформація про вказану особу є вже в реєстрі. Якщо такої інформації немає і потрібно додатково ще проводити перевірку, на це законом передбачено до 30 діб. А як вирішуються спірні питання? Спірні питання щодо отримання витягу з реєстру, чи саме так? По-перше, потрібно говорити, що отримати витяг може, ну, для прикладу, це може бути дружина, це може бути мати, це може бути донька, яка звертається. І якщо людина звертається і надає необхідний пакет документів, а саме ми можемо ідентифікувати особу, яка звертається, а також ідентифікувати ступінь рідства, ми маємо видати витяг такій особі. А взагалі ось ці витяги, окрім подання до пенсійного фонду, ми вже про це згадували, що можна тоді оформити пенсію по втраті годувальника. Де ще вимагають ці витяги, яке їх практичне значення? Перш за все, для чого створений реєстр, це для зрозумілого обліку, для єдиного обліку осіб, які зникли безвісти. Він так само допомагає проводити розшук таких осіб, тому що в даному реєстрі повна інформація зберігається. Крім органів соціального захисту, наразі це може бути пенсійний фонд або інші органи соціального захисту, і далі витяги більше ніде не вимагають. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, поки особа зникла безвісти, немає, скажімо, точної інформації про те, що з нею трапилося. Якщо трапляється так, що інформація з'являється, особа жива-здорова, потім от зворотній процес, як він виглядатиме? Після цього статус особи може змінюватись, безумовно, ви праві. Можуть бути різні випадки, статус особи може змінюватися. Після цього інформація в реєстрі так само змінюється про або встановлення місця знаходження, або особа знаходиться в полоні, або просто встановлено місце знаходження вказаної особи, тоді статус змінюється, але витяг з реєстру, він вже знаходиться на руках. Ось саме таким чином. І якщо, скажімо, встановлено місце перебування особи, вона вже повернулася або з полону, або, ну,
все в найкращих випадках все добре, а людині вже призначили пенсію. Тоді вона яким чином ліквідується? Що потрібно подати до пенсійного фонду? Це буде визначатись безпосередньо пенсійним фондом і також органами соціального захисту. Зрозуміло. Дякую дуже, Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ України. І говорили про те, як отримати витяг з реєстру зниклих безвісти за особливих обставин.